Таке рішення було, це був останній виконком вже 6-му скликання. Фактично один день була сесія, там по-другому обов'язку, це фактично. Їм всі рішення, не виставили тільки це рішення. Там було рішення суду, до нас зобов'язували видалити квартиру, оскільки там до якогось 28 жовтня ще було. Я не пам'ятаю, по числах нам давався термін, тому ми всі терміни вклалися. Прийшли там кімнату, щоб виконати рішення суду, 11 квадратних метрів. Було прийнято це рішення, щоб виконати рішення суду. А чого воно не оприлюднено? А там весь виконком не оприлюднений, я вже Петрові дав, наганяю, просто якраз зміна йшла влади, скажімо так. Того і... За скільки часу він буде оприлюднений від сьогоднішнього дня? Може, понеділок тоді весь виконком викинув. Понеділок вікторок. Добре, ще раз. Була відбію, потім була відбічок. Скажіть, будь ласка, Володимир Володимирович, чому на сайті не оприлюднено рішення виконкому про надання Курецькій квартири? Ну, я ж тоді дав, що до 1-го числа не оприлюднено. А що то є далеко квартири? Ну, я не знаю, хочу спитатися, по якому рішенню суду? У 2010 році було рішення суду, де міськрада чи виконком міськради зобов'язали виконати його, надавши квартиру. Ми там 5 років, скажімо так, не мали змоги його виконати, бо щось такого не було. А де та квартира? Квартира площі 11 квадратних метрів по вулиці Кравчука, 7 квартир. Ну вона на честь стоять, потребує. В цьому все нормально було. Значить, підходив термін виконання, просто нам вже і пішли запити з виконавчої служби, з іншої служби. А чим була квартира? Змушені були її виконати. А чия квартира? Я не пам'ятаю, там хтось проживав, але... Бабушка. Бабулька. Ні, просто що в нас така тенденція? Суддям, прокурорам, фільмові категорії. Взагалі, ну за скільки років, оскільки, і вони продають. За роки вашої каденції, ну з кільком прокурорам і суддям дали квартири. І вони попродали, їм не треба давати. І вони попродали. А чому фільмові категорії не виділяють? Рішення буде виставлено. Як? Рішення буде виставлено, дякую. Ще в мене питання є. Я хочу вернути.